Вітаю усіх на своєму ютуб-каналі. Це канал Вишивальні пригоди. І я розпочинаю місяць снежень. І планую вже наступні 2 тижні, що я буду вишивати. Ну, перший же буде нещасний рушник. І треба вишити правий бок. На цих 2 тижнях вишити правий бок, правий край рушничка. Отрымливается, что тут у меня? Калі вышивать вот эти 2 ромба, еще бы улезет цалком вот такие самые. Так, где это отрымливается? Вот тут будет знаходиться, так. И полова якраз таки ось такого самого сюди улезет, бо тут, як бачите, тут жовті ниті, то ниті уже конца рушника. То бок полова тут уже размерская есть, и полова еще в перспективе мається. В принципі, я сподіваюся, за ці 2 тижні поспію зробити, бо розпочато. Плюс сьогодні у мене є час повишивати. Ну, час є, а як на кон сил, я не знаю. Так. Другое еще у меня есть палек, бо полова палека есть, полова еще чекаю свої чарги, але ниті нема, тому треба купити ниті. В принципі, так, да, я на гэтым у концы середине другого тижня тримаю гроші, так, і закажу ниті. То бок сам палек братися я не буду, відповідно, але буду мати його на увазі і буду планувати його на наступні 2 тижні, тільки на другу полову снежня. Зробити полову палека і вишити тут уже лікову гладь везде, тут буде, так. Чи буду я заказувати яку-небудь тканину ще? Це питання. Треба поглядеть, сколько мне грош буде. Ну, хоча його нет, хопить только того, що я закажу додаткового нить на свою кошель. Так, і жанчинка моя. Жанчинка чудовная. Як завсюди. Час 5 хвилин є. Тоді буду вишивати. Коли более, ліпше сісти за рушник. Ніби не благо було б заробити, але, господи, так нічого мені до його признали. І ниті вже отрезаны у меня есть на сукенку, там буду просекать сукеночкою. Так. Ну, в принципі, це все нічого нового, хіба що ви вже, може, стомилися бачити тої самої вишивки, по-перше, а по-друге, ну, червоне на червоне. Червоне на червоному просто, але потерпіть трошечки. Буду намагатися, як скончити этот рушник в этом году. Ну, принаймні, вишивку крижику скончиться. Як там оздобляльні шви будуть, у мене є кісточки, я не знаю. Але більшу частку, складальну частку я хочу зробити в этом году. Так, в принципі, все. Побачимося в наступному включенні. Ну що, коханенькі мої, я вас усіх знову вітаю. Пройшло обіцяних мною 2 тижні. І будемо показувати, що там у мене навишивалося. По щирості, ну, не особливо шмат, бо я вже казала, що хочу сірочитися тільки на 2 процесах. В принципі, це отрималось, але вишивалось, так, видите, вельми сумно, коли можна так сказати про вишивку. Бо у мене в дадений момент є невеличкі проблеми з працею. Ну, спочатку були проблеми з квартирою, але зараз з квартирою ще добре. Так, але тепер проблеми з працею.
Што мяне вельмі засмучае, і калі новая праца будзе, то я нават не ведаю, колькі мне часу ўвогуле будзе вольнага. А из этого вольного часа колькі я змагу выдзеліць на саму вышыўку. Таксама мне не асабліва зразумела. На жаль, на вялікі жаль. Але абставіны вышэй за мяне ўсё ж такі. Таму нават і не знаю. Давайте пакуль што пакажу вось такія ніці. Яны ваўняныя, наколькі я памятаю, так? Дайце пагляджу склад, тут дзе-нибудь был напісаны. Так, палова акрила і палова воўны. Купила 2 таких моточка и 2 ось таких моточка. Планую, што яны будуць у мне на рушнік, на кістачкі знізу хочу зрабіць, накрутить з іх. Только не знаю, они ваўняныя, а я думала купить, калі купляла, думала, что они баваўняныя по шчырасці. Але, в принципе, гляжу, і самих гэтых ніць таксама неблага будет накрутить. Альбо не знаю, максимум погляжу и закажу все ж таки баваўнянное что-нибудь. Так, это мне что по нитям. Так, это у меня были нити. Теперь переходим до рушничка. Так, как я и хотела, я довышивала таким ножницем ось эту правую полову. В принципе, что сказать так, к концу вышивки я зразумела нарешті, как это лепей и зручнее вышивать. Это серьезно. Как мне треба было переставлять весь час нить. Ну, что поробишь? Я так повольно разумею, хотя что так. Так, ну, вышивалась, подается мне все ж таки дирок теперь меньше, чем у этой середины. Тут меньше дірочок, ті більш-менш щільно клались. Але ўсё роўна я не асабліва задаволена, бо калі глядзець на ось эту палову, якая першая была вышыта, то, здаецца, нават здалёк бачна, што она больш такая шчыльненькая, больш чырвоная, засяроджана тут. Так. Я не знаю, чи бачно так, чи ні. Ось так. Калі можа глядзець, то можа падавацца ўсё ж такі, што аднолькавы. А вось тут мне падаецца ўсё ж такі больш чырвоны насычаны. Не знаю, может, трэба будет падысці до вакна і з вакна вам зняць. Паспрабую, чи атрымаецца, чи не. І я пачала нарэшце рабіць пруцікам край этот. Раблю не 4 и 5 нитей, атрымліваецца. Так, может так, бачна. Нарэшце могу не хвалівацца за край, але ўсё роўна мне тут. Аж тут збоку бачыце, сколько застаецца. Вельмі шмат тканіны, таму спакойна можна быць. За тое, што я ўсё ж таки зраблю край. Так. Все, гэта мы наскруцілі і пойдзем до нашай гаспадарні. Так. Ну і я гляджу на яе, яна мне вельмі падабаецца, бо тут вышыта вельмі шмат. Можете заўважыць, я тут невялічкі кавалчык не вас остался зашить, тому я тут нормально так чорнай ніцю подвышивала. Сама амаль што зрабіла спадніцу яе. Тут по факту остался один колер. Ось такие, пытается это будет ось такие фиолетовые темные. И тут 2 одиночки остались. Ось тут я бачу, и ось тут одна одиночка. Так, ну так само музычный инструмент сам довышивалася. И, ну, мне падаецца, ему вельмі не хапает бэка, бо струны все ж таки я б хотела бачыць на ім. И руки так само я так
приклад не розумію, які тут який палець, але так само було б неблаго обвести беком. Так, повишивався ще ось тут рукав. І ось тут довгий рукав так само. Мені не особливо зрозуміло, подається, він буде так переходити в тло, тому немало контурів докладних. Так, і, наскільки пам'ятаю, що ось тут, да, бачите, ліхтарик довишивався. Ну і хочу ось його так само довишивала ліхтарик, я вже докладно не пам'ятаю. Так, может поближе оказать, какая она судовненькая. Ну, в випадку, в принципі, я на наступному тижні так само можу сісти з нею. И думаю, не знаю, может быть, протягивать этот рушник, вышивать, или что мне не хочется вышивать снова. Але треба сесть до конца года все ж таки иметь его сконченной, эту вышивку. На кошулю мне покушали, что нема нитей, но я их и не заказывала по жести. Але так, давайте. Так, на наступному тижні хочу усього туди. Давайте сяду за рушник, может быть. Да, давайте сяду за рушник. Мне не особливо хочеться його вишивати, але раз-два, і треба скончити по-новому. Так. І коли урву який-небудь час, то буду вишивати і так само так. Ну, а потім праз тиждень я зосероджусь уже на кошулю і поспробую дошити один палик і другий, як мінімум, полову зробити. Так. Ну, в принципі, на гэтым усё. Не знаю, может, сяду, поспробую зняць вам зблізу, як виглядає рушник, каб ви побачили розніцу паміж двома половами. Але в любом випадку поспробуем, поглядим. Так, вот я подошла до окна і ось уживую не бачно розниці, але на камері подається, що нема ніякої. Бо ось так зблизу, ось тут бачно, як щільно лежать ниті. Ось тут уже ось эта середина тримається. Тут бачно дірочка, ось это то, що я... Так, ось это край. Бачите? Що тут міцно просвічують ці ниті. Ну, мне падаецца, розніца ўсё ж таки заважная. І я не ведаю, з-за чаго это сталося. І таксама, як гэта выправіць. На жаль. Але я думаю, буду вось этот показывать людям. А той бок для себе заставлю, каб ніхто його не бачив. Усіх вітаю. Гэта апошняя частка відео за месяц снежень. Але выйдзе яна ўжо не снежня, а ў студзені. Ну, як здымаю я ўжо ў студзені. Бо в конце месяца я была як у отпуску, маленечко, можно так сказать, отлежала з города, тому магчымасці паздымаць не было. Буду рабіць гэта только сёння, цяпер, бо ёсць магчымасць сесці ў цішы і гэта і зрабіць. Але вышыўку я сабой брала, все маленькие процессы активные, что у меня были. Сподівалась, як заўсёды вышыць болей, але мне падаецца, нічога не зрабіла. Сколько часу я вытратила на вышивку, падаецца, нічога не зрабілася. У любым выпадку віншую вас усіх з доходу нового 2026 года. И, власне, я безмерно, без конца просто счастлива, что месяц снежень уже скончился. Просто нарэшце. Бо у меня ён выдался неким складаным. И в моих властных, по моим властным причинам, и агульна таких дыаспорских. Так само был тяжкий. Тому, як і боку, що він скончився, але як он мог бы не скончился. И месяц уже студень, и он, видается,
все ж таки трошечки легче и полепей. Надеюсь, и будет надалі полепей, чим снежить. Може, там было уж вельми тяжко. Ну, добре. Перейдем тогда до вышивки. Так, так, это рушничок у меня. Ох, я уже не пам'ятаю, що я робила. Що я робила? Да. Ну, подається, я довишивала все ж таки бок. Ось это левый бок довышивала. Я уже так гляжу, не могу зрозуміти, где тут... Да, хочу його ось тут бачу, уже дірочки є. У кришиках там, да, хочу його ось этот бок довишивала. І як бачите, запила, как называется, оздобляльные швы, так. Тут шов у меня косичка, с такие у меня, косичка с крышиком, накладнее. И сверху додала мережку, как правильно называется, не знаю, но такая треугольничками, зубчиками, правильно сказать. Забила тут и с другого боку, так, па-па-па, отрымливается, повышивала. Швигати оздобляльні, вони виконуються легко, але мені як так здарилося, вже не ведаю, ну просто я вельми повільно хочу всього, що на ось этот знизу шовчик у мене сошло 2 дні, і ось эту мірочку 2 дні вишивала. Ну, я вельми повільна. Это еще з уликом того, що я намагалась зробити їх осторожно, деликатненько. Але все равно я бачу, перетягнула тканину ось тут. Ось тут бачно, що вона стягнута занадто. Ну і тут трошки. Шкода вельми. Бо я просто хотіла, як вони були лепі замацовані. Отрималося, так не треба було робити. А з этого боку полепію все ж таки. Да. Так, это у меня что по рушнику? Чи не? Ага, все, забыла еще сказать. Я тут еще снизу хотела додать. Снизу, вот тут попросовать бы его. Снизу вот тут хотела еще повытягивать нити и забить еще раз добавлять швы. Что стіноксалт настила, але я не пам'ятаю докладно, як називається. Але я щось і пробувала на кавалочки тканини інші, яким я спробую зробити, як приклад. І ніщо мені не отримлювалося все ще. Не знаю, спробую, може посижу, пошукаю, які, може, книги знайду, чи відео, як це робити, ось ж, бо мені питається тут, ну, нормально ось так. Частки пустой, мне не верю, мне это подобается. И я еще хочу сделать тут, не знаю, как называется, правильно, такие помпончики, кисточки, ось тут снизу, пришивать их. Бо я купила нити, вместо их волняных, купила бавовну, белую и червоную. Хочу поспробовать все ж таки сделать их. Так, подається усе по рушнику. Максимум не все, но будем сподіватися, що все, что я хотела сказать, я сказала. Так, так, ось эту жаншинку. Коли не попадається, тут только небо довишивала, ось этот кавалочек. І у житті, до речі, тут небо більш темне і не так світить, бо на камері будуть такі дірки, але у житті їх не бачно. Так, довишивала тут небо, тут трошечки повишивала, ось эту хочу цю частку. І все. Але максимум ще щось було, але вже так давно було, що я не пам'ятаю. В випадку, коли поглядеть, то тут, ну да, ось так поглядеть, можна так глядеть. Так, то вже є 1/3, трошки більше вишито. Я думаю, може бути, тоді перейти ось сюди зверху, повишивати кавалочок, щоб він був скончений так само. И потом вертаться еще таки до спадницы, не знаю. Я ничто не думаю брать его в этом месяце. Там Максима откладу. Покажу вам кашулю.
ці дакладней не кашулю, а палік. І калі вам падаецца, што я скончыла вышываць процікам, то вам толькі падаецца. Бо на сваёй справе тут яшчэ павінна быць 6 ліній вышытых. Так, то бок конец вот так, ось так сканчивается. Ось так он повинен... да, короче, ось тут больше долгие линии будут. Унизить его вверху. И все скончено. Это... Я бы сказала, что палик скончен, но сам речь, это не скончен палик, это скончена только вышивка протиком на палику. А сверху, как вы пам'ятаєте, будут ще зорочки такі 3. Так, што магу сказаць па вышыўцы? Ну, як заўсёды вяртацца пасля доўга перапынку складана, бо не можу вспомніць, як ты так прыгора рабіла. Так, і таму у мяне тут шмат моментаў, які мяне не задаволены. Вось бачыце, тут ніці адна выцягнулася, таму ўсё непрыгожа так выглядаюць. І щось я праз камеру гляджу, до речі, і тут не бачу тепер. Але ў жыцці це заважна. Ну, ось хіба што ось тут. Да, ніч выцягнулася. Але былі больш такія заважныя моманты. Але гляджу, і не бачу. Але ёсць, сапраўды ёсць недасканаласці. Конечно, не могу знайсці. Може так паглядзець. Господи, чим я займаюсь, да? Шукаю мінуси в своїй вишивці. Ага, ну ось тут ніч стрипалася. Ага, ну ось тут старий. Ага, ну ось тут ніч заблитана. Так, ну тут знизу пока не зашли. Ага, ось тут. Ну это показывала я. Ага, ось тут. Ось тут есть. Бок, з-за чого це зникає? Тому що я вишиваю у 4 ніці, і коли їх там розкручуєш, як вони ровно прикошенько лежали, не знаю, щось тут прикошено лежить, да, ось так, то може статися зараз так, що одна ніць буде натягнутая, а другая будет у легкой, там она будет закручиваться так. В любом выпадку, ну, коли не переглядаться, то все добре. А здалек ось так, тут ну, больше нічого не бачно. Так. Не знаю, може було треба вишивати у 3 ніці, все ж таки, але так не подобається, як вишивку у 3 ніці виглядає, тому я роблю у 4. Так, что у меня тут еще есть? Я купила такую малипусечку, маленькую вышивку. Это матиху, 6 его, не знаю. Купила потому, что я заказывала нити и не хотела платить за доставку, потому что было добрать что-то. Взяла вот такую дыравую канву. Ну, думаю, может на некую торбочку прошить, как узорчик будет, так. Ну, поглядим, это пока для меня мои руки до этого дойдут, еще часу проти бесконца просто. Так, сподіваюся, вам не чутно був такий шум. Це у мене обігрівальник Грея обігріває мені. Але в будь-якому випадку велике дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити подобайку і написати коментар, коли хочеш, що мене спитати.